Майбутній хірург Олексій Коноваленко представляє Запорізький медичний університет. Сьогодні їхня команда – це виключно студенти. Я граю шахів з дитинства, але це було так, коли грав, коли не грав, але вже в університеті я почав грати дуже серйозно, почав займатися. Це насамперед цікаво, тобто логічне мислення, тобто тактика та стратегія, також яку можна використовувати у житті, що як ти робиш, чому, що насамперед тобі потрібно, якого результату ти намагаєшся добитися. Львівська студентка Аня Фрайфельд вдруге бере участь в чемпіонаті шахів серед своїх колег-медиків, хоча грає вже давно. Граю я з 6 років, займалася професійно, але вже десь з 14 років я не займаюся професійно, це більше як хобі, бо з медичним університетом в мене немає часу поєднувати. Воно дуже добре розвиває мислення шахи, то я взагалі не жалкую, що я колись їм займалася. Воно мені допомагає по життю. Викладач кафедри фізичної реабілітації, ерготерапії та фізичного виховання Івано-Франківського національного медичного університету Андрій Шанковський розповідає, що за перемогу у чемпіонаті їхній заклад боровся 3 роки. І пояснює, для чого це потрібно лікарям. Для того, щоб розвиватися всесторонньо, не тільки в плані, от, скажімо, інтелектуальної, в плані фізичної підготовки, в плані медичної підготовки, потрібно, звичайно, інтелектуально розвиватися. Медицина в цьому плані дуже сприяє і студентам, і людям взагалі. Шахи доповнюють в цьому плані. Тобто це свого роду такий тренінг, який дозволяє студентам краще розвиватися. Засновником шахового чемпіонату 4 роки тому став директор Інституту сімейної медицини Національної медичної академії після дипломної освіти імені Шупика Олег Шикера. Каже, що ці змагання – хороше заняття для майбутніх лікарів. Люди, які займаються шахами – це люди розумні, люди, які мислять. І окрім того, це лікарі. Мені здається, 2 такі речі, вони дають можливість якраз найкраще, з найкращого боку показати сьогодні нашу медицину. Тут є Запоріжжя, тут є Львів, є Тернопіль, є Київ, є Харків, є Полтава, Івано-Франківськ, ну і інші, Вінниця. Ірина Андріїв, Роман Булелик. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.